У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ця програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про підсумки акції «Вирви амброзію, отримай кошти». З такою ініціативою очищення міста від алергічного бур'яну виступила платформа «Мрій дій». Наскільки активно миколаївці долучилися до акції та скільки вдалося зібрати амброзії? Про все детально розкажемо за кілька секунд. А ще почуєте поради від лікаря, як захиститися від алергії. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. Сьогодні вівторок, 20 серпня, 909-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 13 та 15 серпня на 8 локаціях у Миколаєві приймали кущі вирваної амброзії. За кожен кущ бур'яну платили 1 гривню. З цією ініціативою виступила платформа «Мрій дій», аби мотивувати миколаївців боротися зі шкідливою рослиною. На одній з локацій, де приймали амброзію, побувала кореспондентка Суспільного Юлія Голокос. Вона поспілкувалася з учасниками акції. Переселенка Ольга разом з чоловіком збирали амброзію на покинутих ділянках у селі, де тимчасово проживають. За роботу отримали 2000 гривень. Пряма мова далі. До акції долучилися, тому що ми знаємо, що це дуже вредна рослина. У мене є двоє діток. Дома ми з цим боремось, у нас цього немає. Але там, де ми проживаємо, в селі є заброшені дома. Люди там не живуть. І ми вирішили таким способом і убрати бур'ян цей вредний, і, як то кажуть, заробити дітям гроші. Ми якось не повірили, що це може бути, але ризикнули, думаємо, попробуємо. Ми сьогодні рвали, чесно, дуже тяжко, бо і обсипало трохи, і ніс пече. І я розумію, що з цим треба боротися, тому що дуже багато алергії вона несе, дуже багато бігає діток. Та й старше покоління, вони також хворіють цим. Тому я рахую, що це дуже гарна акція. Дякуємо за таку акцію. Будемо боротися далі. На локаціях, де приймали амброзію, працювали волонтери та представники КП «Миколаївські парки», які одразу забирали бур'ян для утилізації. Озеленювачка комунального підприємства «Миколаївські парки» Віра Максимова каже, що спочатку ніхто серйозно не сприйняв інформацію про акцію. Почуємо. Це, ну, люди не дуже вірили, спочатку думали, що це прикол якийсь. Да? Ну, ми старалися, ми говоримо, там молодіжі, вони хіхікають. Ну, а зараз, як бачите, потрошки долучилися. Ну, це дуже хороша акція, було б добре, якби ще кожного року так повторяти. Люди стараються, повиривали в нас у парки, де там у нас заброшені участки повиривали. На перший день десь 8 тисяч рослинок перенесли. Ну, в основному ті, хто близько були, ті, хто знали, тому що, допустимо, пожилі люди, да, літні люди, вони не читають Фейсбук, не сидять в інтернеті. А такі, що близько були, що приходять до нас в парк частенько гуляють, ті перенесли. А сьогодні, бачу, вже більше людей долучилося до цієї акції. Ось плакатики, брошурки роздають про цю рослину, амброзію, тому що не всі навіть знають, як вона виглядає, і не всі знають, чим вона шкідлива. Рослинка повинна бути з коренем вирвана, тому що якщо зірвеш її верх, вона від кореня відростає потім кущем, тобто її ще більше. Оце такі, і щоб свіженька, не суха. Акцію організували представники платформи «Мрій дій». Голова платформи Максим Бревда долучається телефоном до нашого етеру. Пане Максиме, як за вашими відчуттями, наскільки активно миколаївці відгукнулися на вашу пропозицію? І як взагалі виникла така ідея? Ідея виникла, в принципі, в мене самого з 16 років дуже велика алергічна реакція на цю рослину. Ось, тобто це ваша особиста ще теж проблема, так? Так, да, в мене 16 років дуже сильна алергія на амброзію, тому я сам алергік і сам розумію, який ефект дає ця алергія, постійно борюсь з цією проблемою. Ось, тому та ідея виникла, бо зараз, в принципі, потужність фінансування в цьому році недостатньо велика. Ми розуміємо, що в країні військові дії, тому на ці програми зараз обмежено виділяються кошти. І ми вирішили просто спробувати таку ініціативу залучити кошти і виділити там 110 тисяч гривень, в принципі, на
цю програму. Вирішили ті люди, які можуть собі дозволити, які не являються там алергіками, бо це зрозуміло, що це ніхто би не робив, що вони допомогли свою проблему. І так, щоб була ініціатива, тобто ми поставили, що один кущ рослини там одна гривня. На сьогодні за два дні, тобто в вівторок, стало 20 тисяч кущів на 20 тисяч гривень. І четвер був потужний, там було 90 тисяч по всім точкам, 90 тисяч рослин. Тобто загальна кількість, то що акція зараз пройшла, то загальна кількість 110 тисяч рослин, які люди здали, і в принципі то фінансування, яке ми запланували. Тобто на сьогодні поки профінансована ця акція, поки вівторок і четверг це зробили. Зараз, в принципі, будемо, мабуть, вже на цей рік це був такий пробний варіант. Будемо робити перерву, тому що зараз вона починає активну фазу цвітіння, бо я от сьогодні перший день, коли сам відчув, трохи вже почалася ця алергічна реакція, але в цьому році ніби як її менше, або вона просто пізніше стала цвісти. Тому ми зараз беремо перерву, аналізуємо все, і якщо на слідуючий рік не буде такого повного глобального боротьби, то можемо і знову задіємо такий варіант, але з трохи більшим фінансуванням. Але може бути можливість виділятися нормально коштів, то в принципі ця ініціатива може бути недоречна. І в принципі ця програма вона повинна бути реалізована в межах міської програми боротьби з рослиною, але ми всім розуміємо, що в цьому році просто немає там, мабуть, належного фінансування, тому ми трохи долучились, щоб покращити боротьбу і трохи допомогти з цим. Тобто міським службам не вистачає коштів, щоб ефективно боротися з амброзією, тому ви вирішили з такою ініціативою допомогти. Так, правильно сказати, що не то, що не вистачає, а недостатньо для того, щоб там напевні там 100% зробити ефект того, щоб не було проблем у людей. Тому, в принципі, програма працює в межах того, що вона працює, а ми просто, скажімо, трохи додали, плюс, скажімо, 110 кущів, мінус зайвих цієї рослини завдяки цій акції. Тобто додатково к тому, що працює в межах фінансування міська програма, але я впевнений, що раз люди знайшли ще можливість поверувати таку кількість рослин, то, мабуть, воно не зайве це 100%. В період цвітіння їх не можна прибирати, ці рослини? Їх можна прибирати, але це повинні робити люди, у яких немає алергічної реакції. Це по-перше, а ось по-друге, будь-який момент можна, просто щоб потрібно її правильно там, наскільки розумію, збирати, щоб воно не розкидувало свої там семена. Дуже широко на велику відстань ця рослина кидає семена, тому треба зразу її там пакети там чи куди, щоб вона там не розкидувала семена, бо на слідуючий рік на наступний буде там свісти нові кущі, якщо не обробляти спеціальними там препаратами. Ну, ось така мотивація грошима заохотила миколаївців, і вони, дивлюся, так активно долучилися. Спочатку навіть подумали, що це жарт, так? Ні, я думаю, не знаю, як вони там, хто це подумав, там є багато, що на Фейсбуку різна інформація, хтось казав дякую, хтось там постійно незадоволений, критикував, що нема чим зайнятися. Ну, у нас все одно вистачає людей, які концентруються тільки на негативні реакції. От ми, в принципі, ніяк не відреагували. Я вважаю, що якщо люди стали за два дні 110 тисяч рослин, то, мабуть, акція там зайшла і, в принципі, дала якийсь певний результат і якусь користь. Тому, якщо вони її сприйняли тільки як якусь там жарт, то, мабуть, було такого результату. Програма реалізована, все, що виділили, все, в принципі, реалізовувалося, скажімо так. Кошти, які ви виділили на цю ініціативу, це ваші громадські організації? Ну, це кошти, які підприємці виділили для цієї програми. Ініціатива просто від нашої громадської організації. Кошти – це, скажімо так, підприємців. Це не міські, не бюджетні кошти, 100%. Це благодійна внески. Було 8 локацій, 2 дні всього, так, приймали? Так, 8 локацій, 2 дні. Хто вівторок, четвер було. Там з 10-ї години до 4-ї. 13-го і 15-го серпня. Це катапарки, які допомагали там посередково на місцях, щоб правильно приймати та консультувати людей, які там займалися цим процесом на місцях, щоб одразу їх збирати, пакувати і вивозити. Далі яка доля, як то кажемо, цих зібраних рослин? Що далі з цією амброзією зробили?
Ну, ліквідувалося, мабуть, від лесу. Там утилізацією займалися КБПАРК, і там більш професійна детальна інформація, що вони з нею зробили, мабуть, у них. Я думаю, що вони просто їх вивозили на якісь звалища. Тобто вони десь там збирали і потім вже вивозили, да, це їхня відповідальність? Так, вивозили в точку, там, де потім то мусор, мабуть, утилізується. Ну, ви задоволені результатами акції? Ну, да, в принципі, так. Голова платформи «Мрій дій» Максим Бревда долучався телефоном до нашого етеру. Він розповів про підсумки акції «Вирви амброзію, отримай кошти». Максим Бревда зазначив, що далі робити із зібраною амброзією, вирішує керівництво миколаївських парків. У прес-службі підприємства нам відповіли, що вивозять бур'ян на спеціально відведені полігони, які використовуються для збору опалого листя, трави, а також амброзії. Працівники підприємства щороку проводять планові роботи з покосу трави у міру її відростання, у тому числі бур'янів, зокрема амброзії. За цей сезон деякі ділянки косили по 4 рази. Також у прес-службі КП «Миколаївські парки» зазначили, цитуємо, «Цілеспрямовано, окремо фінанси на боротьбу з амброзією не виділяються. Це все поглинають роботи, які планово виконуються з покосу трави по всьому місту». Кінець цитати. Інженерка-дендролог комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Недільська у коментарі Суспільному зазначила, що загальна площа покосу об'єктів, закріплених за підприємством, складає 375 тисяч квадратних метрів, тоді як площа, яка поросла амброзією, 18-19 тисяч. Майже 5 тисяч квадратних метрів вдалося очистити від амброзії за підсумками акції «Вирви амброзію, отримай кошти». Про це повідомляється на сторінці Миколаївської міської ради в Телеграм. Амброзія вважається однією з найбільш алергенних рослин. Як впливає амброзія на самопочуття людини та як захистити себе? Кореспондентка Суспільного Богдана Будулуця телефоном розпитала про це лікарку-терапевта-алерголога Галину Єрьоменко. Слухаємо. Дуже багато саме цією, да, сорняка є, і, на жаль, з цим останні роки нічого взагалі не робиться. І вона... Концентрації цього пороху з кожним роком все більше і більше. І люди, які не знають, як себе поводитися у цей час, вони просто намагаються зняти симптоми і доволі такі сильними медикаментами вони приносять велику шкоду своїй імунної системі, яка потім про це їм нагадає. Тому треба не зволікати, а звертатися до спеціаліста, який зможе допомогти вам провести правильну діагностику, правильне лікування і нормалізувати якість вашого життя. А скажіть, будь ласка, а взагалі можливо себе якось захистити від алергену? І якщо так, то яким чином? Якщо вже починається сезон алергії, ви можете робити тільки профілактику. Основного лікування не починаємо проводити. Тобто, якщо ви його розпочали взимку чи навесні, ви можете продовжувати. А починати – ні, ми чекаємо, поки закінчиться сезон цвітіння. Що ви можете робити? Не робити там дуже рано вранці пробіжки у лісі, в парку, тому що у цей час велика концентрація пороху. Крім того, ви можете завішувати вологою марлею ваші вікна. Після того, як ви прийшли додому, намагайтеся відразу зняти одяг, в якому ви були, прийняти душ, в тому числі і помити волосся голови, тому що воно дуже сильно концентрує на собі вміст пилку. Крім того, ви можете користуватися спреями, які я можу відразу рекомендувати, це просто там сольові розчини, іноді гіпертензивні розчини, промивати очі, також чи використовувати краплі для очей. До прикладу, штучна сльоза можна рекомендувати всім пацієнтам це використовувати. А взагалі ми рекомендуємо як снос спеціальні, так і краплі в очі також спеціальні для особливої групи пацієнтів. Краще запобігати прогулянок на полі, так, біля лісу, там, де велика концентрація полини та амброзії. Ну і що стосується медикаментів, які знімають симптоми,
які можуть проявлятися, крім тих, що я вже казала, і у вигляді синдрому оральної алергії, обструктивному синдромі, можливо, загостренні бронхіальної астми чи атопічного дерматиту і багато інших. Тобто тут треба індивідуально розбиратися і вже персоніфіковані рекомендації надавати пацієнтам. А скажіть, будь ласка, за ось цей період зараз активного такого цвітіння і амброзії, і інших раніше було цвітіння дерев, чи звертаються до вас люди і чи збільшилася ця кількість, наприклад, за останній час? Да, дуже збільшилася кількість за останній час, і пацієнтам реально погано, вони дискомфортно себе почувають. На жаль, додатково ще багато пацієнтів знаходяться в стані стресу, який вже переходить на хронічний стрес, а стрес і алергія – це, безумовно, вже йде збій імунної системи, який ми намагаємося нормалізувати та допомогти нашим пацієнтам. Швидких кроків ми не можемо робити, все йде поступово. Тому важливо слідкувати, у тому числі, за якістю сна, за режимом, за харчуванням. Я надаю рекомендації, що можна їсти, які продукти можна їсти у час активного цвітіння, які рекомендовано все ж таки обмежити чи взагалі виключити. Вихід є саме в час цвітіння, але все ж таки я дуже раджу звертатися до спеціалістів і нормалізувати ваше життя. Тому що це дуже-дуже заважає. Це, можна сказати, 85% неургентний стан. Люди можуть з цим жити, вони можуть терпіти, але це настільки знижує якість життя, тому що людина з закладеним носом, з синдромом оральної алергії, вона тільки про це і думає. Вона не може думати про роботу, про родину, про якісь побутові справи. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми з задоволенням допоможемо нашим пацієнтам. Зі слів Галини Єрюменко, протягом останніх 2 років алергія на бур'ян стала частіше проявлятися у дітей. Лікарка додає, причина у тому, що фізичний стан хворого тісно пов'язаний з емоційним. Тож дбаємо про своє здоров'я комплексно. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.